Бути благодійником тепер модно. Такої думки юні віничани. Аби заохотити земляків до шляхетної справи, їм пропонують задарма відвідати майстер-класи з народної творчості та майже за безцінь придбати поробки умільців. Доброчинні акції на підтримку українських солдатів організовує Центр підліткових клубів «Універ». Перша відбулася на День міста на Європейській площі. Що пропонували віничанам та чим увінчався? Добродійний похід знає Ростислава Зорбінська. Ляльки-мотанки, патріотичні сувеніри та картини. На ярмарку розпродажі їх пропонують придбати за символічну ціну. Причому торгівлю у форматі товар-гроші тут не побачиш. Діють за правилом – виріб бери, скільки можеш, поклади у скриньку. Ціну не ставимо, це вже хто скільки зможе, стільки й дасть. По 20 гривень, хто скільки може, є люди по 50 дають, є там декілька гривень. Тобто хто скільки може, той стільки дає. На ярмарку можна не лише придбати продукцію хендмейд, а й самим навчитися її робити. Майстер-класи для всіх охочих влаштовують майстри Центру підліткових клубів «Універ». Благодійну акцію на підтримку українських військових він проводить спільно з фондом «Подільська громада». На зібрані гроші закуплять, зокрема, бронежилети найвищого ступеня захисту і каски. Це і теплі речі, в першу чергу, оскільки наступає осінній період, ще не зрозуміло, скільки будуть тривати ці військові події. Тому теплий одяг, в першу чергу, ну і, звичайно, засоби захисту, які так необхідні нашим бійцям. Хочеться вірити, все, що ми робимо, обов'язково донесеться до наших хлопців і будуть вони знати, що ми хочемо, щоб вони повернулися живими. І обов'язково кожна сім'я мала батька, мала чоловіка і мала нареченого. Під час першої акції, що відбулася в День міста, зібрали майже 3 тисячі гривень. Такі благодійні заходи в універі планують проводити регулярно по вихідних на Європейській площі. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта».